Євген, власник електрокара, розповідає, номерний знак його автомобіля містить латинську літеру Z. Через це Євген планує змінити знак. Я звернувся, щоб змінити цей номер на будь-який інший, з іншими літерами. Все. Я хотів інші літери, там, іменні навіть. Готовий заплатити, тільки щоб поміняти їх. От коли почалася ця війна, тоді зрозумів, що ці цифри, ці літери взагалі нічого нормального, з нормальним розумінням нічого не мають. 812 електромобілів зареєстровано на Хмельниччині. Про це розповів начальник територіального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ у місті Хмельницькому Володимир Заболотний. Для таких автомобілів до війни видавали знаки, зокрема, із латинською літерою Z. Перекладалося з англійської мови як «zero emission». Це означає «нульові викиди». ЦО. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну латинськими літерами Z та V була промаркована російська військова техніка, розповіла телефоном керівниця аналітичних проєктів Міжнародного центру протидії російській пропаганді Валентина Бикова. За її словами, згодом ці позначки перетворилися на символ російської військової агресії. Їх Росія почала використовувати у своїй пропаганді. Старт дав Міноборони РФ. Вже 3 березня у своєму інстаграмі він почав публікувати пости, де ці літери, вони були вписані в різні такі слогани. Закінчуємо війни з літерою Z, за мір. В Криму, який тимчасово окупований Росією, пройшов автомобільний флешмоб, автівки у формі літери Z вистроїли. У квітні Росію Верховна Рада визнала державою-терористом. Символіку її збройних формувань заборонили в Україні, каже Валентина Бикова. У тому числі не можна поширювати ці літери в рекламі, на транспортних засобах, друкованих, на одязі, в містах проведення масових заходів, в соцмережах, в творах літературних, ну і так далі. Крім тих випадків, коли засуджується військова агресія. Власниця електромобіля Елла Гордійчук реєструє авто з номерними знаками нового зразка. Подивилася, що мені дають номерний знак з буквою Z. Я не хотіла цю букву, бо асоціація така не дуже зараз зі цією агресією. Я не хотіла таку букву бачити. Володимир Заболотний розповідає, у Хмельницькому сервісному центрі 3 електромобілі отримали нові номерні знаки. Така заміна коштує 630 гривень. Змінювати номери не є обов'язковим, каже Володимир Заболотний. Для обміну треба тільки свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, яке підлягає обміну, автомобіль, номерний знак здається на обмін, особа, звичайно, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Як розповів Володимир Заболотний, сервісні центри для електромобілів на вибір власника видаватимуть номерні знаки нового зразка або знаки із літерою Z. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська, новини на Суспільному, Хмельницький.